Її ми розпочинаємо з гостем. У нас у студії Євген Кукура, заступник начальника відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління ДСНС України у Хмельницькій області. Пане Євгене, слава Україні! Навзаєм так. З початку року на водоймах України загинули 332 людини, і 20 з них – це діти. Під час літніх канікул, коли замість школи діти вирушають на відпочинок до місцевих водойм, без супроводу кількість нещасних випадків може збільшуватися. Про це наголошують рятувальники. І, пане Євгене, якщо говорити про терени Хмельниччини, яку статистику маємо ми з початку року? Ну, на жаль, не дивлячись на ту роботу, яку проводять наші працівники, протягом останніх років статистика досить сумна. Протягом останніх років на території Хмельниччини загинуло вже 120 осіб, із них 16, на жаль, це діти. От, як такий негативний приклад, можна так сказати, за минулі вихідні на території області загинуло двоє громадян на території Ярмолинецької та Гуківської громади. Це дівчина 23 роки і літній чоловік 63 років. От. Ну, однією з причин, чому вони загинули, це невдалий вибір місця відпочинку на воді. Скільки є спеціально облаштованих міст на теренах області і де можна знайти цей перелік? Чим це місце відрізняється від будь-якого іншого? Чи можна купатися там, де я просто захотів? Ну, рішеннями територіальних громад на території області визначено 25 місць. Станом на сьогодні вже 22 місця обстежено водолазними підрозділами, тобто акваторія очищена від сторонніх та небезпечних предметів, і вони придатні для купання. Інформацію можна буде знайти на сайтах громад, а також згоду можна буде знайти на сайті Хмельницької ОВА. Пане Євгене, якщо говорити безпосередньо про місто Хмельницький, до прикладу, де можна купатися, це одне те, що це місце обстежене, а друге, де чатують рятувальники? Як я вже зазначив, на цих визначених місцях будуть розташовані рятувальні пости. Значить, ці рятувальні пости будуть забезпечувати охорону життя людей на водних об'єктах. У місті Хмельницькому забезпечувати буде Хмельницька комунальна установа, аварійно-рятувальна служба на воді. Щодо інших місць, забезпечувати охорону будуть як аварійно-рятувальні служби комунальні, так і державні. От. В цьому році 5 місць буде на договірних засадах нашими підрозділами охоронятися. От. Решта все ж будуть або за рахунок суб'єктів господарювання, або за рахунок органів влади. Батьків закликають звертати увагу на заборону місцевої влади щодо купання у водоймах, які, зокрема, можуть бути забруднені або вибухонебезпечними предметами внаслідок війни, якщо то йдеться безпосередньо про лінію прифронтову. І дорослим відвідувачам водойм в ДСНС наголошують правила безпечної поведінки на воді та біля води. І, пане Євгене, давайте розглянемо, от як правильно загалом купатися. Я можу з пірсу, до прикладу, стрибати у воду, чи не можу? Що робити? Як правильно? Тут все дуже легко. Як ми вже зазначили, на території області є визначені місця. І це є початковим етапом підготовки до відпочинку. Тобто, ви можете знайти інформацію на сайті громади, і ви знаєте, що точно в цьому місці можна купатися, значить, воно визначене, безпечне, обстежене. І там забезпечується чергування. Це вже є перше, тобто ви знаєте, що це місце є. Наступне, яким чином відпочивати? Ну, перш за все, не вживати алкогольні напої, обов'язково слідкувати за дітьми, не залишати їх без нагляду. От, далі, не використовувати надувні матраци у якості плавзасобів. Відповідно, навіть незважаючи на те, що місце є визначене, я б не рекомендував пірнати, тому що після того, як місце було обстежене, ніхто не застрахований, що після цього хтось може жбурнути якийсь сторонній небезпечний предмет, навіть те саме скло, і ви можете просто поранитися. От. Особливо ще хотів би звернути увагу на те, що деякі люди використовують плавзасоби в місцях для купання, і не рекомендується за них чіплятися та з них стрибати, тому що це також може завдати вам певних ушкоджень.
Ну і відповідно не запливати за буї, бакини, ну взагалі за місце, яке позначено для купання. Пане Євгене, якщо, до прикладу, бачимо, що людина втрапила в халепу і тоне, розкажіть, будь ласка, у всякому випадку треба допомагати бігти, до прикладу, так? Як оцінити свої сили, щоб не тільки не нашкодити ще тій людині, а й собі? Бо от тоді вже рятувати треба буде двох. Так, я з вами згоден. Тут також є два варіанти розвитку подій. Перший – це коли ви впевнені в своїй фізичній силі, тобто ви гарний плавець, і ви знаєте, найголовніше знаєте, як надати допомогу. Тільки у цьому випадку потрібно скористатися цією можливістю та надати допомогу. Якщо ви не впевнені, і ви не знаєте, як правильно надати допомогу, в цьому випадку вам потрібно зателефонувати за номером 101 та повідомити до рятувальної служби Хмельниччини про те, що на такому-то водному об'єкті, в такому-то населеному пункті людина потребує допомоги через те, що є ймовірність втоплення. Якщо, до прикладу, судоми у воді, я можу щось зробити, до прикладу, сам? Ну, перш за все, з досвідом плавці носять з собою шпильку, яку укріплять на внутрішній стороні білизни плавальної, от, і таким чином можуть надати собі допомогу. Якщо ж ви не підготувалися або не врахували ці обставини, вам потрібно за можливості надати сигнал людям, які перебувають на березі, що вам потрібна допомога, а самим в цей час вам потрібно, ну, скажімо так, лягти на воду, от, і чекати допомоги. Пане Євгене, якщо, до прикладу, температура повітря там 30, я можу відразу заходити от зі спеки у воду, зрозуміючи, що вода, звісно, набагато нижчої температури? Ну, взагалі, рекомендується поступово заходити в воду, для того, щоб тіло поступово могло адаптуватися до зміни, до перепаду температур. Ну, і як ми тільки що обговорювали, для чого це робиться? Для того, щоб не було судом, от, і людина, щоб не потонула. Чому алкоголь категорично заборонений? Чому алкоголь заборонений? Тобто після вживання алкоголю відбувається зміна сприяння, от, а також м'язи перебувають в тонусі, і ви вже не можете розрахувати ту силу своїх м'язів для того, щоб безпечно вибратись на берег. Оце є основна причина, чому не можна вживати алкоголь під час купання. Пане Євгене, якщо, до прикладу, бачимо, що людина тоне і оцінили свої сили, те, що ми начебто непогано плаваємо і, в принципі, фізична сила нам дозволяє врятувати цю людину. Розкажіть, будь ласка, як правильно підпливати до людини, як правильно брати цю людину, чи, до прикладу, треба з собою мати якусь мотузку? Який загалом цей алгоритм, як от рятувати з води вже людину? На всіх визначених місцях мають бути рятувальні засоби забезпечені. На відстані 50-100 метрів один від одного мають бути рятувальні стійки. На них мають бути рятувальні засоби для того, щоб надати першу допомогу. Якщо ж навіть сталося так, що ви знаходитесь не в визначеному місці, і ви побачили, що людина тоне, вам необхідно запливати зі спини. Для чого? Щоб людина, яка тоне, вас не потягнула з собою на дно. От, підпливши до нього, ви можете зачепити його за плече, от, лягти на бік і таким чином його доставляти до берега. Коли вже доставили до берега, що робити далі? Дивіться, тут, як я вже сказав, є два варіанти. Або якщо людина може самостійно дихати, ми йому, окрім там, покривала, простирадла для того, щоб тіло швидше зігрілося, більше не даємо ніякої допомоги, лише за можливості викликаємо швидку медичну допомогу. Якщо ж людина не дихає, в цьому випадку нам потрібно звільнити верхні дихальні шляхи від води. Ця інформація також буде відображена на сайтах громад, там є і правила поведінки на воді, і правила надання першої медичної допомоги. Ну, як ми знаємо, це всі зі школи нам ці стенди, плакати показували, що потрібно на одне коліно покласти з животом людину і таким чином дати їй можливість воді вийти з її легенів. Ну, або ж є нова методика, ми кладемо його на бік, підгинаємо коліно і таким чином
також надаємо лишній воді вийти з організму. Ну, як я вже сказав, краще цю допомогу будуть надавати кваліфіковані фахівці. Якщо ж ви не знаєте, ви ну, тільки нашкодите. Звісно, певні дії потрібно проводити. От. Але ж враховуйте той час, що потрібен певний час, коли прибуде швидка допомога до місця події. І оце ви вже говорили про останні ті події, які трапилися за останні три дні. На водоймах Хмельниччини виявлені тіла двох людей. 2 червня у селі Жабинці Гуківської тергромади на місцевому ставку під час купання попередньо потонула дівчина 2000 року народження. Надзвичайники обстежили 1200 квадратних метрів водойми. Знайшли, доправили до берега та передали працівникам поліції тіло загиблої. 4 червня, 8:36, до служби порятунку надійшло повідомлення, що у селі Соколівка Ярмолинецької тергромади потрібна допомога з діставання тіла невідомої особи з місцевого ставка. Ярмолинецькі надзвичайники за допомогою аварійно-рятувального обладнання дістали тіло чоловіка із водоймища, і на той час його особа ще встановлювалася наразі. Пане Євгене, якщо підсумовуючи, от такі загальні правила, що би рекомендували і що категорично не рекомендували, щоб купатися і щоб, власне, відпочинковий сезон був все ж таки вдалим? І менше вам роботи, і менше клопоту людям. Хотілося б закликати громадян нашої області та мешканців та гостей нашої області про те, щоб відпочивали лише на визначених місцях, не вживали алкогольні засоби, значить, і взагалі не порушували елементарні правила поведінки на воді. Менш відволікалися на смартфони, дивилися за своїми дітьми, не використовували засоби, які не призначені для плавання. От, і, власне кажучи, не пірнали у незнайомих місцях. Це найголовніше. Яке найголовніше в наш складний час – це зберігати холодний розум. Пане Євгене, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру. Прошу. Отож, нагадаю, що гостем студії був Євген Кукура, заступник начальника відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям ГУ ДСНС України у Хмельницькій області.